Добрий вечір. Сьогодні ми знову повертаємось до теми, яку не один раз обговорювали в цій студії – виділення землі для учасників АТО. Чи є позитивні зрушення у вирішенні цих питань? Чи можемо ми говорити про якісь здобутки, чи навпаки констатувати те, що кількість питань, які не вирішуються, тільки зростає? Думаю, що сьогодні ми спробуємо, принаймні, це з'ясувати. До розмови ми запросили таких гостей і з задоволенням їх представлю. Це голова Черкаської обласної ради Олександр Вельбівець, перший заступник начальника головного управління Держгеокадастру Сергій Шестаков, радник міського голови Черкас, учасник АТО Геннадій Шевченко, заступник голови Черкаської райдержадміністрації Петро Коренюк, співкоординатор обласного центру допомоги учасникам АТО Альона Каїрцева, координатор громадської організації «Союз учасників АТО» Олена Почтарьова, голова громадської організації «Об'єднання бійців-реформаторів» Сергій Лугеря і голова громадської організації «Об'єднання патріотичних сил» Олег Деркач. Вітаю вас всіх в нашій студії. А розпочати розмову пропоную, власне, з головної інформації. Яка є ситуація в області щодо виділення земель учасникам АТО? Скільки всього передбачено гектарів цих земель? Скільки людей сьогодні перебуває на черзі? І взагалі, от, які ваші враження від того, як ці питання вирішуються в області? Пане Олександре, можливо, ви розпочнете? Ну, я почну, мабуть, з того, що ініціатором такого зібрання була якраз саме обласна рада, моїй особі, оскільки відбувалося кілька координаційних нарад за участю голів районних рад, голів районних державних адміністрацій, де така проблематика виносилась для обговорення, вона була досить жвавою. Йшли чіткі обговорення конкретних ситуацій, тих проблем, які виникають на місцях. І тому для того, щоб врегулювати це питання на загальнообласному і, можливо, навіть загальнодержавному рівні, потребувало якраз обговорення, мабуть, у такому форматі, де були б залучені самі бійці АТО і люди, які безпосередньо працюють в органах виконавчої влади, які займаються безпосереднім земельними питаннями. Ну і, безумовно, тих людей, які координують самих учасників АТО або від їх імені представляють інтереси в органах влади і в органах місцевого самоврядування. Проблематика виділення землі бійцям АТО, якщо аналізувати по всій області, вона, мабуть, носить загальний системний характер, є окремі відмінності в окремих регіонах, але разом з тим ця проблема є системною, а вона дещо відрізняється на перших етапах, коли було прийнято відповідні укази, відповідні нормативно-правові документи з приводу визначення як пріоритетного напрямку державної політики, забезпечення і соціальної підтримки бійців АТО і членів їх родин, виділення земельних ділянок. На першому етапі це була взагалі велика проблема. Не були всі готові, в принципі, до швидкого вирішення цих питань. Дещо виправилася ситуація, але цілий ряд проблем залишається або появляються нові, з якими нам слід зараз боротися. Для прикладу, ну от якщо вже сьогодні визначено якийсь чіткий порядок і пріоритетність для самих органів виконавчої влади, які працюють в цій системі, то зараз з'являються певні схеми, з'являються певні особи, які пробують використати якраз ті заслуги бійців АТО, які сьогодні мають пріоритетне право на отримання землі, з метою власних комерційної діяльності і особистого пріоритетного такого права отримати ці землі через самих бійців АТО. Такі проблеми піднімають у кількох районах нашої області. На особистому прийомі громадян з робочими поїздками в райони, спілкуючись з депутатами, з безпосередньо самими бійцями АТО, проглядається ряд проблем. Ну, наприклад, законодавством сьогодні визнано, що будь-який громадянин України має право на отримання у безкоштовну приватизацію власність земельної ділянки по 5 видах. Один із основних пріоритетних, які є, це отримання землі для ведення особисто селянського господарства і для будівництва. Це ті проблеми, які зараз найбільше цікавлять наших бійців. Що стосується земельних ділянок сільськогосподарського призначення. В кожному районі через публічну карту можна побачити, скільки земель є вільних сільськогосподарського призначення, але якість цих земель, їх придатність для обробітку під сільськогосподарське виробництво, виникає дуже багато питань. Тому складається враження, що земель вроді вільних є, але тих, які можна б насправді було передати бійцям АТО, мабуть, ні в одного чиновника не повернеться ні рука, ні бажання передати ту землю. Це неудоби, косогори, чагарники і так далі. Це перша проблема. Друга. Практично вся земля державної власності сьогодні обробляється відповідними орендарями, а тому на договірних умовах і обробляється ефективно з дотриманням договірних умов.
Фактично, виходить, вільних земель, придатних для використання, практично не так і багато. Напрацьовуються різні схеми органами влади з цими орендарями про те, щоб вони добровільно давали доручення і відмовлялися від частини земель для бійців АТО. Але тут появляється певна проблема, починає працювати певна схема. Відмова відбулася, почались документи виготовлення цих бійців АТО. Появляються люди, які практично не мають ніякого відношення до сільськогосподарського товарного виробництва, пропонують такі умови цим вже новим орендарям, бійцям АТО, на які вони погоджуються, але разом з тим, виходить така ситуація. Людина, яка ефективно обробляла землю, застосовувала всі принципи і правила обробітку ґрунту, дотримання культури обробітку, підвищення родючості, добровільно відмовилась від використання землі, і практично у подальшому хтось її використовує ту, який відношення до сільськогосподарського виробництва не має. Ці схеми починають працювати практично в кожному районі. Ще одна проблема, яка існує, це те, що в принципі законодавством визначено у будь-якому регіоні України людина може написати заяву і отримати цю землю. Відбувається певний перекос побажань. От, наприклад, люди з інших регіонів бажають отримати землю в Черкаській області. Люди одного району хочуть отримати землю в іншому районі. Це створює певну напругу серед тих бійців АТО, які живуть на цій території, тому що вони теж мають пріоритетне право на своїй території, де вони народились, виросли, звідки були мобілізовані або добровільно пішли захищати Україну. І тому це може створити певну соціальну напругу серед самих АТОшників. І щоб цих процесів уникнути, ми повинні ці проблеми обговорювати і виносити їх на розгляд, можливо, для прийняття рішень на законодавчому рівні, на рівні прийняття відповідних нормативно-правових актів, або на рівні консультативних доручень з боку учасників АТО, їх координаційних рад, до земельного Держгеокадастру через органи управління на місцях. Тому я хотів би, щоб до цієї дискусії долучили всі тут присутні в цій студії, але я тільки практично окреслив ті проблеми, які піднімають керівники району, піднімають бійці АТО у зустрічах і особистих прийомах. Дякую. Олександре Івановичу, дякую. Ви, власне, кілька таких ключових проблем озвучили, і я думаю, що ми постараємося під час нашої розмови деталізувати їх. Сергію Михайловичу, все ж таки, якщо брати статистику, скільки на сьогодні зарезервовано землі для того, щоб учасники АТО змогли її отримати? І скільки людей вже виявили бажання таке? Для того, щоб одразу внести ясність, Держгеокадастр розпоряджається землями сільськогосподарського призначення державної форми власності. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, як учасники АТО, так і інші, які претендують на неї. Такі землі є і в межах населеного пункту, але вони комунальної власті, і знов-таки ними розпоряджаються ті місцеві органи місцевого самоврядування. Що стосується безпосередньо Держгеокадастру. Держгеокадастром на рівні області і на рівні України вже давно запроваджена ця робота щодо резервування земельних ділянок для безпосередньо учасників АТО. Створений на сайті спеціальний розділ, де у нас зроблено відповідні вкладки і по кожному району запропоновані місця для передачі цих земельних ділянок безпосередньо учасникам АТО. На даний час зарезервованими у нас близько 1700 гектарів. Цей реєстр постійно поповнюється. Пропозиції від сільських рад, від місцевих якихось громадських організацій, до нас зверталися безпосередньо деякі групи, які представляють учасників АТО щодо резервування цих земель, ми теж включали їх. Це не є проблема і вони резервуються. На даний час у нас в Держгеокадастрі знаходиться близько на розгляді близько 300 заяв, це які ще розглядаються, а по 2500 вже прийняті відповідні рішення і десь близько 2000 гектар, там в залежності від категорії, це у нас основна маса тих, хто хоче отримати землі, вони претендують або на особисте селянське господарство, або для садівництва, я так розумію, з метою подальшого використання цих земель для забудови якогось позаміського типу. То тут у нас виділено вже близько 1000 гектарів землі. І ще, виходить, десь, може, 1000 гектарів це знаходиться в розробці, тому що ми ж видаємо перший наказ, потім люди розробляють документацію. Це процес дуже тривалий, в залежності від того, як працює проєктна організація.
Ви можете погодитися з тим, що, власне, тих земель, які сьогодні можна виділити на всіх учасників АТО, які виявляють бажання отримати цю земельну ділянку, що їх не вистачить на всіх? 100%. Олександр Іванович дуже слушно зауважив, що є дуже великі проблеми, які вони, ну, як можна сказати, на законодавчому рівні, але ж це, в принципі, можливості для людей, але певні групи використовують їх, ну, можна сказати, для спекуляцій, не зовсім, да, не зовсім правильно, для спекуляцій. Ну, є й об'єктивні чинники. Наприклад, основна маса хоче отримати, звичайно, земельні ділянки в Черкаському районі і ближче до лісу або до Дніпра. І бажано по 2 гектари. Ну, який би Черкаський район великий не був, він саме великий в області, то все одно його, ну, в принципі, не вистачить на всіх бажаючих. Тим більше, що є і по Черкаському району ті особи, які проживають в тих селах, які розташовані на території Черкаського району, а є і особи, які проживають на території інших населених пунктів за межами Черкаського району, але теж претендують на земельні ділянки в Черкаському районі. І це створює досить таку велику напругу, і, ну, ми не можемо всіх задовольнити в тих бажаннях, які в них є, це по 2 гектари. Ну, об'єктивно, стільки землі немає. І ще дуже слушне зауваження було сказано щодо якості цих земель. Так, є ця проблема, тому що люди, які звертаються, не тільки учасники АТО, і багато людей, які звертаються, вони не знають, за чим вони звертаються. Тобто формально вони бачать, вони знають про це своє це право, вільна, але що далі ділянка. Робити, так? Да. Вони кажуть, дайте нам цю земельну ділянку. Ми не заперечуємо, якщо пакет документів відповідає, вона вільна, нікому не передавалась, ми віддаємо. Але коли людина виходить на місце, ну, виникає певні питання там і щодо якості землі, і щодо взагалі розташування, можливо, там взагалі якісь землі, які, ну, непридатні для використання. А скажіть, будь ласка, використання цих земель в який спосіб може відбуватися, чи є якісь обмеження? Тобто людина може на свій розсуд будувати будинок чи посадити город на цій землі? Яким чином це регулюється законом? Земельний кодекс чітко визначає, яка процедура використання земель. Є цільове призначення земельної ділянки. І, ну, що стосується земель сільськогосподарського призначення, то ця процедура дуже чітко врегульована і, відповідно, неможливо використовуватися землі сільськогосподарського призначення для інших цілей. Інше питання, що є земельні ділянки, які виділяються для індивідуального садівництва, там можна будувати будиночки для, ну, як сформульовано, споруди для там збереження інвентаря і все таке інше. Але і цим, ну, як використовувати це для побудови, в принципі, житлових будинків, ну, тим більше, поверхи, ні, ну, це так? Не є порушення закону. Я звертаю увагу, це не є порушення, тим більше, що законодавець з минулого року дозволив і проводити реєстрацію проживання в цих таких будинках. Тому це нормально і це не є порушення. Але якщо ми кажемо про ще одна проблема, яку хочеться підняти, але це більш стосується вже органів місцевого самоврядування і населених пунктів, це передача земельних ділянок під забудову. Це повинна бути відповідна містобудівна документація. Як в межах населеного пункту, так і за межами населеного пункту. Якщо б така документація була розроблена, то і процедура передачі цих земельних ділянок відбувалася значно швидше і без порушень. Дякую. Пане Геннадію, хочу вас теж долучити до розмови. Я думаю, що ті проблеми, які вже ми сьогодні озвучили, вони для Черкас є актуальні, можливо, повною мірою. Як виходити з таких ситуацій? Адже що стосується Черкас, то взагалі тут не те, що про дефіцит цих земельних ділянок ми можемо говорити, а про те, що їх катастрофічно не вистачає, аби от покрити ті потреби, які вже є. Добре. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Дивіться, проблема або щастя міста Черкас в чому, що це може один з єдиних обласних центрів, де всередині міста знаходяться ще вільні земельні ділянки. Ну, ви знаєте, про які ми говоримо. Це великі масиви, на яких, в принципі, можна розташувати і надати їх учасникам бойових дій, так називаємо атошникам. Нема в цьому проблеми, але проблема в іншому. От мій попередник, скажімо, мені було б цікавіше, якби ми нагадали, і я згадав його промову, цей закон недосконалий. Він не виписує механізмів отримання чітко, отримання землі учасника АТО. Тому є певні спекуляції, погоджуюсь
тут з головою обласної ради, погоджуюсь. Тому починаються певні спекуляції, якісь розмови, якісь маніпуляції політичні на цю тему. В принципі, системної проблеми немає. Той, хто хоче отримати землю, він її отримає. Проблема тільки під що її отримає. Тому що, от, наприклад, що стосується міста, от ви правильно говорите, але всі учасники АТО хочуть отримати і розробку проєктної документації за рахунок міської влади. Тобто, якщо ми надаємо участки, наприклад, на вулиці Луначарській, 60 участків, там 64, наприклад, да, то проєкт біля 160-180 тисяч гривень, вони просять, щоб міськвиконком проплатив з бюджету гроші проєктної документації, щоб просто роздати, щоб вони не платили ні за що. Тобто, в цьому є невелика проблема, але є загвоздка. Тобто, ніхто не хоче платити ці кошти, пропонує заплатити їх, скажімо, з бюджету. Можливості бюджету теж не гумові, всі ці проблема, знають. Так? Проблема не в бюджеті. Нинішній міський голова і команда, яка прийшла, розуміє ці проблеми і готова їх вирішувати. Проблема в тому, що ми не завжди знаходимо підтримку депутатського корпусу. Навіть, я скажу навіть так. Наприклад, на останній сесії виникло питання, коли не хотіли голосувати за певні надання певних участків учасникам АТО, була певна суперечка, навіть міський голова нагадав, що деяких із депутатів є по декілька участків, які їх отримали в незрозумілий для нас спосіб, ми будемо виясняти. От. І була пропозиція, є один такий проєкт, називається «Поляна». Міський голова виступив з ініціативою на сесії міської ради офіційно, щоб ці 40 ділянок, які отримані і не використовуються, повернути назад і віддати, як ми говоримо, учасникам АТО, які по закону мають першочергове, да, можливість на… Але проблема глибша. Просто отримати, і є спекуляції, погоджуюсь на цю тему, просто отримати, деякі хочуть отримати і перепродати. У деяких немає, думають, та візьму, буду тримати, хай далі має, що буде. Має бути якась пріоритетність, так? Пріоритетність. Для цього має бути якась черга, має бути здоровий глузд. Тобто всі хочуть отримати, а що з ним робити, ще невідомо. Не у всіх є кошти на те, щоб там побудуватися. А є люди, які стоять в черзі, у них є можливість побудуватися, але вони не можуть посунути чергу, яка склалась. Тобто є певна проблема, вона не систематизована. Ми тільки зараз, через 2 місяці після виборів, в міськвиконкомі відпрацювали системний механізм, як зробити і систематизувати ці проблеми. І проблема ж там не тільки по землі, там, ну, вона обростає цілою купою проблем, там, юридичним супровідом і так далі. Тобто ми розробили, у нас, якщо ви знаєте, ми говоримо про АТО, а є ще сім'ї загиблих. Є ще сім'ї загиблих. Місто пішло на безпрецедентний крок, у нас 21 людина загибла, їх більше 27, але то мешканці там Оршанець і 21, які відносяться іменно до міста Черкас, 7 вже отримало земельні ділянки. І 14, уже наступні сесії винесеться питання про отримання, ну, про надання їм права на користування цими ділянками. Тобто у нас на наступні або на через одну сесію, бо наступна може буде кадрова, ну, а наступна земельна, то у нас через сесію фактично всі люди, сім'ї загиблих отримують ділянки в місті Черкасах. Черга учасників АТО зареєстрована вже більше 800 чоловік. 800 чоловік. Питання складне. Просто роздати всім землю, щоб вона, знаєте, як смітники стояли, і хтось чекав, торгував нею, там, перепродавав. Це, звісно, їхнє право. І от я, як атошник, знаю, мені надали одному з перших ділянку десь там аж під Хрещатиком. От. Ну, вона стоїть і буде стояти, поки не з'явиться кошти і відбуде. Поки не збудується там кооператив, поки не протягнуть туди якісь комунікації. Тобто певна інфраструктура має створюватися. Це питання так набагато складніше. Просто роздати – це не вирішення питання. Поліпшити умови учасникам АТО, зробити за те, що вони поклали деякі життя, деякі віддали здоров'я, отримали інвалідності, поранення. Держава має їм якось відшкодувати свою увагу. Це не просто виділення земельного участка, нате вам, заткніться, і ви отримали. Це питання складніше, нам треба розділити. Увага, пошана з точки зору держави з її боку, і просто надання можливості побудуватися і жити. Тобто це різні речі.
Тому, я вже закінчую, тому ми при міськвиконкомі створюємо відділ, який вбере в себе взагалі всі проблеми АТО, проблеми сімей загиблих, проблеми земельного оцього регулювання черговості, проблеми увіковічення пам'яті, реабілітації путівок і так далі. Такий комплексний підхід. Це ціла системна проблема. Від батьки от до цього часу ніхто навіть не систематизував об'єднання батьків загиблих, хоча б запропонувати їм прийти організовано на якісь свята, на ніхто не дзвонить їм, не цікавиться їхнім здоров'ям, якимось технічним, може, допомогою по там, квартирі або ще щось. Навіть цього не зроблено. Ми оце робимо, поки працюємо в такому, знаєте, в ручному режимі. І оце у нас є намагання зараз по міськвиконкомі, по Черкасам це систематизувати і весь цей клубок проблем дати вирішувати самим атошникам, самим людям, які розуміються на цій проблемі. Ніхто, як вони, відповідальніше до цієї теми не підійдуть. І тому тоді ми з депутатів нам легше буде спрашувати, якщо проблему у вас вирішили і винесли атошники, ви за неї не проголосували або не надаєте, тоді у нас буде до депутатів велике запитання. Чому? Чим вони керуються, якщо самі атошники вирішили так вирішити проблему, а вони не хочуть її легалізувати, тоді вже будемо питати з них. Ну, я так коротко. Дякую, пане Геннадію. Да. Пані Альоно, хочу вас теж долучити до розмови, оскільки ви входите до складу робочої групи і, власне, питання надання земельних ділянок в Черкасах – це є предмет і вашого вболівання, і дослідження, і намагаєтесь теж якось допомагати вирішувати ці питання, так? Яким є ваше бачення проблематики? От з вашої точки зору, що є сьогодні найголовнішим, що треба негайно вирішувати і йти на якісь компроміси? Що стосується міста Черкаси? Так. Якщо по місту Черкаси, ну, проблематика на сьогоднішній день у нас є список і черговість. І дійсно дуже багато запитань є у хлопців, які приходять і говорять, що а чому я, наприклад, черзі, там я був перша, друга хвиля, подав заяву через півтора року, чому я в черзі там 350-й. Ну, з цим є проблематика, ну, на робочій групі ми зараз ці питання якби намагаємося вирішити, і дуже хорошо зараз от Геннадій сказав про те, що буде створений відділ, такий самий відділ Центру допомоги учасникам АТО у нас створений при облдержадміністрації, і так само, ну, ми зараз робимо ці відділи по всій області для того, щоб повністю систематизувати всю цю проблему. І що земельних ділянок по всім, в принципі, питанням, що стосується атошників наших. А от скажіть, будь ласка, щодо того, наскільки самі представники, можливо, громадських організацій, які контактують з представниками, з учасниками АТО, щодо вашого бажання вливатися в цю роботу, допомагати місцевій, обласній владі, владі в районах, що можете сказати з цього приводу? Ми вливаємось. Ми потихеньку вливаємось. Я є волонтер самооборони Майдану в Черкаській області, погодилася на роботу в облдержадміністрації, в Центрі допомоги учасникам АТО. Так само у нас дівчата, хлопці, всі, ми всі співпрацюємо, всі вливаємося і намагаємося якось допомогти нашій державі, нашій владі все це систематизувати, зробити правильно. Дякую. Сьогодні вже згадували про Черкаський район. Я хочу зазначити, що минулого ефіру, власне, Черкаський район називали в нас як взірець. Яким чином можна йти і знаходити компроміси і вирішувати ці питання? Петре Володимировичу, за от ці півроку, що, власне, змінилося? І сьогодні говорили, що в Черкаському районі все ж таки от є проблема, що вже не всім вистачає цих земель, можливо, вони не тої якості, якої б хотіли люди. Яким є ваше бачення взагалі цієї проблематики в районі? Ну, дякую, що ви так ставите Черкаський район на одне із перших місць в області по даному питанню, по вирішенню даного питання. Але я бачу на сьогоднішній день, значить, у нас збільшується кількість учасників АТО. На сьогоднішній день 533 особи. Під забудову надавати ділянки – це не питання. У нас на сьогоднішній день, значить, створені кооперативи, які наділяють учасників АТО даною землею для будівництва там, дачних участків. Але є питання по виділенню землі сільськогосподарського призначення для ОСГ.
по 2 гектари. 500 осіб – це вже є 1000 гектарів. Чули коментар Держкомзему, який говорив про те, що по області зарезервовано 1700 гектар. Так, я не помилився, так? Так от в Черкаському районі треба виділити тільки 1000 гектар землі учасникам АТО. Значить, на сьогоднішній день проводиться збір інформації по сільських радах, по землях резерву. І, як кажуть, коли ми опрацюємо дану інформацію, будемо, значить, виділяти тоді учасникам АТО дану категорію земель. А взагалі, от як ви вважаєте, яким має бути вихід з такої ситуації, яким має бути компроміс між владою, між сільгоспгосподарниками, між учасниками АТО, от саме в цьому питанні? Все одно доведеться знаходити якусь спільну мову. Часом, да. Я думаю, з часом ці всі проблеми, вони, як кажуть в народі, перебродять. Розумієте, можна зараз в гарячому набратися, що вони роблять? Декілька груп, там, 5 чоловік атошників, приходять, беруть там по 2 гектари землі, наприклад. І потім віддають якомусь фермеру. Там, в обробіток цю землю, так? В обробіток, так. Тобто організовують такого свій роду, такий воєнізований кооператив. От. Воно, час покаже, ефективність цього чи неефективність. Тобто я казав і наголошував, недосконалість цього закону. Тобто фактично, користуючись цим законом, учасник АТО може отримати собі 2 гектари землі під ОСГ, під забудову десь, і ще як дачний, як так. Тобто фактично він може обкластися, але проблема в тому, що не маючи коштів, реалізувати цю землю неможливо. Ну, реалізувати має в плані, маєте що на увазі, побудуватися або запустити цей 2 гектари участки, ну, буде він стояти. Сенсу ніякого від цього не буде. Коли всі зрозуміють, що схопити – це ще не вирішення проблеми, от, тоді ми почнемо рухатися далі. А що робити далі? Що робити далі? То це буде наступний крок, що робити з цією землею по 2 гектари. От. Все ж таки, якісь зміни в законодавство треба вносити, як ви вважаєте? Вийшла на нас юридична сотня в Києві, яка має законодавчу ініціативу в Верховній Раді. Були у нас консультації з ними через Центр допомоги. От. Скажімо, ми надали інформацію, і вони обіцяли, скажімо, вийти на депутатів Верховної Ради, на комісії от, з деякими роз'ясненнями або з поліпшенням цього, ну, законодавчої бази по наданню іменно земельних ділянок, щоб було чітко прописано оці от питання, які зараз фактично стоять голови державних адміністрацій, там, районних рад, стають заручниками недосконалого цього закону. Люди приходять, вимагають, закон так прописаний, що вони шарпають його за галстука «надай», він стає заручником ситуації, з одної сторони сільгоспземля і якийсь орендар, з другої сторони атошник, який тримає його за галстук «надай, бо я Батьківщину захищав», от. І він їй цю землю надає, вона потім вертається назад, але хтось на цьому заробляє. Є і такий механізм. Олександр Іванович, власне, обласна рада є, ну, має таку інформацію в концентрованому вигляді. Ви знаєте, що відбувається в кожному районі. Депутатський корпус Черкащини має можливість і якісь важелі впливу на ситуацію, можливо, звертатися до депутатів Верховної Ради, до Кабінету міністрів? Дуже вдале запитання. Ви зняли прямо, я хотів доповнити пана Геннадія, оскільки саме головне, що ми всі єдині в одному бажанні – врегулювати процес виділення землі для цієї категорії громадян в правовому полі так, щоб ні до кого не залишилося. Справді сказав пан Геннадій, що хтось є заручником ситуації, бо він зобов'язаний це зробити, хтось вимагає цього, оскільки він абсолютно справедливо заслуговує на пріоритетне право отримання цієї землі. Але всі ми єдині в тому, що є певні прогалини в законодавстві або відсутності чіткого механізму і порядку виділення, черговості по кожному виду земельних ділянок, подальшого використання або невикористання, і тоді має наступати якась певна відповідальність і так далі. І, ви знаєте, досить дискусійним і серйозним питанням це поставлено на засіданні постійної комісії з питань агропромислового розвитку, з питань землекористування. Це така дискусія була серйозна, там є й представники, скажімо так, ветеранів Афганістану, той самий Рибченко, який цю саму ж проблему, вже вона для нього відома, він від імені представників АТО, це питання стало досить дискусійним. І ми зійшлися всі в думці на тому, що готується проект звернення
до Держгеокадастру України, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України в кожному в межах своїх повноважень провести відповідне напрацювання, наприклад, Кабміну, розробити відповідний механізм порядку виділення, узгодження, наприклад, з тими самими громадськими організаціями того, скільки сьогодні участь громадськості взагалі в управлінні, в процесах управління є пріоритетним напрямком в рамках формування громадянського суспільства. Тому ці моменти теж треба враховувати, бо люди знають проблему, досліджують її, знають її від самих атошників, вони з ними найбільш відкрито спілкуються, бо є певна замкнутість навіть у цьому напрямку. Тому те, що потребує законодавчого врегулювання, відповідні звернення депутати готують. Практично готує апарат Ради за, ну, скажімо так, за пропозиціями напрацювання самих депутатів, постійної комісії обласної ради, і буде винесено на чергову сесію, яка відбудеться 19 лютого, для прийняття відповідних звернень до центральних органів влади для спроби врегулювання в законодавчому правовому полі цих питань. Я тільки хотів би ще одну момент зазначити, що до всіх проблем, які ми вже озвучили, з'являється ще один момент, який якраз ну, він торкається інтересів самих громад, які володіють земельними ділянками, або скоро матимуть право безпосередньо вже володіти ними. Получається, що певний ресурс, земля, найбільший ресурс наших сьогодні громад, передається у приватну власність. Фактично втрачається право на орендну плату і наповнення місцевих бюджетів. Ми теж не повинні забувати цей момент. І розуміючи соціальну сторону питання, розуміючи пріоритетність і важливість питання надання цих землі, як сказав Геннадій, комусь вона і не треба, вона може просто стояти. Тоді стає питання раціональне, ефективне використання найбільшого ресурсу України. І це теж потребує певного регулювання. Хоча, давайте будемо ще відвертими, атошників збільшується з кожним днем. І нагадаємо, скільки ми готуємося до сьомої хвилі мобілізації. Так. Давайте будемо відкритими. А тому теоретично складається враження, що навіть всі землі з урахуванням неудобів, косогорів, чагарників і так далі. Це одно колись закінчиться. Так, да, і може статися така ситуація, що цих земель взагалі не вистачатиме фізично, навіть не по 2 гектари, а навіть по 10 там, і кілька суток. І треба ж не забувати право тих людей, які орендують на законних підставах, ефективно, раціонально використовують землю, їхнє право користування цими землями. Тому і терміни ще досить серйозні, є, які на 49 років передані, на 15-20 років, а проблема то зараз постає дуже гостро. З метою упередження нездорових соціальних настроїв, протистоянь, які можуть підхватити певні політичні сили або якісь деструктивні сили в цілому, цього ми маємо не допустити. І приємно те, що зараз, поки що я в цій дискусії, бачу, що ми єдині впоранені того, що ми хочемо врегулювання. Всі з усіх сторін хочуть врегулювання цього питання. Ось ми зараз послухаємо представників громадських організацій, зрозуміємо дійсно, чи є конструктив у такому спілкуванні. Для того, щоб це питання трошки здвинулось, потрібно почати з першого, мабуть, для того, щоб розуміти поняття землі хвати, не хвати. Я думаю, землі хвати всім. От питання треба почати з того, щоб провести інвентаризацію земель по області. Чому я це питання неодноразово підіймав і на сесії, і на засіданнях. Те, що землі дуже багато обробляється і привласнено людьми незаконно. Тобто по документам вона йде як там неудоби або просто земля, яка не обробляється, стоїть, а фактично вона обробляється. Фактично люди якісь там застройки проводять і так далі, і так далі. Це цього нікуди не подінешся, це реалії. Так, і податки, відповідно, також. Це реалії нашої країни, як раніше працювали. Да, вон іди тобі, там, треба мені кусочок землі, вон іди, там, бачиш, скільки там, ото, скільки бачиш, скільки і твоє. Так, і люди так працювали роками, ну, зрозуміло, це було таке. Пане Сергію, ви знаєте про конкретні такі випадки? Можливо, ми не будемо конкретизувати, так. Було пропрацьовано певний проміжок часу по області, так, і ну, дуже багато людей, які це можуть сказати приватні бесіди, а озвучити ці моменти, тому що там вже ж є певні кола людей, да, які не хочуть, щоб ці землі вийшли на публічно і щоб ці землі забрали. Тому що люди працюють і заробляють на цьому, ну, хороші гроші, розумієте? А є сьогодні можливість залучати знов-таки правоохоронні органи для з'ясування? Дуже велика проблема в тому, що визначитися, земельна ділянка вільна чи не вільна, це определенний треба ресурс, правильно, людям пройти.
Я так розумію. Ну, яким чином можна узнати, вільна ця ділянка чи не вільна? У вільному доступі є інформація? Це повинні робити люди на місцях, починаючи з сільського голови і так далі, і так далі. Але ж розумієте, як люди починають працювати на місцях, це дуже тяжко. Ну, прийти до людини, сказати, яка там має певний статус або інші моменти, сказати, шановний, вибач, будь ласка, якщо ця земля не оформлена, або ти її будь добр оформи, або будь добр поверни її, і хай вона видається, там іде по етапу оформлення. От. А це дуже тяжко зробити. Я думаю, що це ще не один рік на це буде потрачено, поки у нас це все збалансується. І до того ж хочу додати момент по місту Черкаси, так, от хочу підтримати Надія Юрійовича. Скажу так, зараз основна, будемо говорити, задача навіть не в землі. От, задача, от багато людей, які по місту Черкаси, вони б були б згідні, да, почекати 2-3 роки, але отримати квартиру. Треба працювати за те, що так, але говорити. Ситуація в іншому, що люди, не розуміючи процесів, які проходять в державі, тому що ну, не зрозуміло, вони думають, ну як по старінки, да, так, треба брати, бо обдурять. Знаєте? Ну, от, і люди хочуть взяти. Вони, ну, дійсно, багатьом вона може і не потрібна, він не буде будуватися, вона буде просто стояти, буде... але б люди, може б і взяли, якби в цілому в державі було ну, зрозуміла якась тенденція розвитку, а не просто ці коливання незрозумілі там, і так далі. І люди могли б почекати. Вони говорять, ми готові були б там 3-4 роки почекати ту ж чергу на квартири, аби ситуація вирівнювалася. Так, каже, непонятно, що буде завтра, якщо я не візьму цю ділянку, мало ли, може, мені, каже, картошку на ній доведеться садити. Ну, тобто такі дякую, нюанси. Дякую вам за точку зору, Геннадію Юрійовичу. От Сергій нагадав мені, я забув про це сказати, і ми обговорювали з ним, і з Радою АТО, можливість такого проєкту. Є такі проєкти в Вінниці, у Львові, коли... Треба говорити з учасниками АТО, відверто говорити, навіщо тобі земельна ділянка. Якщо він хоче поліпшити житлові умови, то є певні проекти, які ми хочемо запропонувати місту. Тобто, наприклад, 10-15 чоловік кладе свої учасники бойових дій, міськвиконком виділяє під них землю. Ми шукаємо місто, шукаємо інвестора, забудовника, надаємо йому цю ділянку з вимогою надати цих 15 квартир цим учасникам бойових дій. Тобто створюється такий своєрідний кооператив, так? Своєрідний кооператив. Механізми ці є. Ми готові це з робочою групою, яка зараз почне працювати. Ми запропонуємо міськвиконкому цей механізм, і він, скоріш за все, він запрацює. І тому треба говорити з людьми, які приходять з фронту, які хочуть отримати. Якщо він хоче дачу, і йому це першочергово, то може йому краще надавати дачу, дійсно, звертатися в обласну раду десь біля води, де він хоче ставити на якусь чергу першочергову. От. Якщо він хоче поліпшити житлові умови, то може такий проєкт зацікавить. Ми зараз, тільки звідси часу, пройшло часу, а то 2 роки, ми тільки зараз підходимо до цих проєктів, щоб запропонувати щось людям. І то терпимо певний супротив. Розумієте, ми весь час... В своїй країні, навіть тут, де немає боїв, ми весь час якийсь, з кимось весь час воюємо. Все одно знаходяться люди, яким це не подобається, які це не хочуть, які ставлять певні перешкоди. Починаєш цікавитися, а в нього там, скажімо, з цими участками і з житлом все порядок. Ой, він просто не хоче, щоб іще в когось так було. Розумієте? Тобто це постійна боротьба. Ми намагаємося... створити механізм, щоб не в авральному, не в ручному режимі вирішувати це питання, а поставити це на систему, обговорити. Бачите, в принципі, ми говоримо, ми всі один одного розуміємо. Ми розуміємо, про що розмова. Є реальна проблема. Я, як сам атошник, можу теж сказати людям, які воювали, про ті вади, які вони теж несуть в цю систему. І я говорив їх на раді АТО, звертався до керівника ради АТО, щоб ми вели і роз'яснювальну роботу з учасниками АТО. От. Тобто це цілий і головне, такий... головне в цій ситуації напрацювати певний алгоритм. Алгоритм. Проблема в тому, що деструктивні певні сили не дають напрацювати цей алгоритм. Ми знову досі в ручному режимі бігаємо за руку з кожною людиною і в ручному режимі вирішуємо питання по його інвалідності, по надання йому земельної ділянки, по вшануванню пам'яті його дитині за руку. Ми досі воюємо з старою системою, щоб запровадити систему, яка б це мала робити, це заради нас усіх, заради майбутнього. Ми готові це зробити, але все одно ми зараз воюємо, щоб це елементарні рішення, отакі проекти забезпечити житлом атошників, ну, певний супротив серед цієї системи старої.
яку досі ми не можемо викорінити. Дякую. Щось хочете додати? Так, в доповнення, от говорить Геннадій, кілька разів застосував слово «система», «ефективне управління» і так далі. Сьогодні дуже хотілося, щоб напрацювання, які ми зараз пропонуємо, досить раціональні ідеї йдуть. Ось Сергій пропонує зараз, підхватив цю ідею і пан Геннадій. Я думаю, ні в кого немає заперечень з того, що особливо по місту питання, скоріш за все, житла, ніж самої землі під будівництво житла. Ресурс і платоспроможність і рівень життя сьогодні дозволяє забезпечити собі побудувати будинок протягом 2, 3, навіть 5 років. Давайте будемо говорити відверто. Да. А тому навіть у тих процесах, я б хотів би, щоб ми не забували, що в процесах сьогодні зміни взагалі системи управління, про яку зараз Геннадій згадує, система, старий принцип, підходи старі. Ми маємо сьогодні в процесах реформування, перерозподілу повноважень і розширення повноважень органів місцевого самоврядування, які безпосередньо на місцях, контактуючи з тими людьми, які тут з цього міста, з цього села йшли воювати, на сьогоднішній день краще знають їхні потреби, вони можуть проаналізувати те і надати їм допомогу. Тому оцей момент теж має бути врахований в умовах децентралізації передачі повноважень на місцях. Дивіться, зволікаючи сьогодні з передачею повноважень щодо земель сільськогосподарського призначення на місця. А чому зволікають? Нема політичної волі когось. Давайте будемо відкритими. Взагалі проблема з цього приводу. Оскільки сьогодні землі передані або могли б бути передані громадам, які краще могли б розпорядитися до потреб тих людей, які біля них живуть. Разом з тим, ми хочемо, щоб геокадастр, потім є одна структура, яку всі ненавидять сьогодні в цьому процесі. Це геокадастр, який практично приймає рішення і надає накази про виділення цих земель. Але вони безпосередньо на кожній земель діляться не бувають. Вони користуються електронною базою даних, як правило, і так далі, або поданням територіальних їхніх відділень. То я думаю, що цей процес мав би в комплексі вирішуватися. Всі проблеми, які ми обговорили, і в контексті тих реформ і тих процесів децентралізації, які зараз запроваджені в Україні, що це має бути прискорено разом. І я думаю, що політична воля і нівелювання деструктиву і тих сил, які деструктують у цей процес, я думаю, припиниться. Бо ми, знову ж таки, наголошуємо, всі єдині в одному пориві. Врегулюється питання раз і назавжди. Дякую. Я вибачаю, хотів додати до цього. По питанню будівництва ми займалися ще до виборів. От, ну, ви ж розумієте, там були свої підводні течії. Так, у нас є 6 довідок, 6 земель, да, де вільні ділянки. Був фактично інвестор, який був готовий будувати. Але потрапити там десь нам все. Я прохожу, кажу, давайте відводить усе на сесію, подавати документи. От ми зібрали пакет документів, він нам все починав. А давайте отак. Я говорю, як отак, то воно не буде ніяк. Розумієте? Зараз сподіваємося на те, що буде вже якось іти воно більш активно, тому що зміна пройшла. Будемо надіятися, що воно трошки здвинеться з міста. Тим паче, що міська влада теж зацікавлена в тому, щоб ці питання здвигати. І також сподіваємося, що як буде об'єднання територіальних громад. В територіальні межі попадає також і Червона Слобода, наскільки я розумію, так, якщо правильно це інші села, тому більше буде вже якось розширені трошки територіальні межі міста, то може якось воно трошки здвинеться. Тим паче, що ділянок і місць для забудови у нас дуже багато, щоб для високоповерхових будівель. Я думаю, навпаки, треба в місті трошки. Будемо говорити так, наводити порядки в плані того, що у нас також там багато моментів, де земля стоїть і незрозуміло, чия вона. От інвентаризацію по місту теж зробили. Тому що є люди, які могли б фактично взяти її і користуватися, а є люди, які взяли її, і вона просто стоїть, розумієте? Да. Пане Олеже, хочете щось задати? Будь ласка. Є такі прості питання для військовослужбовців. От, де знаходяться єдині вікна, куди треба звертатися? По геокадастру, якщо людина знайшла собі земельну ділянку по карті, як узнати, вільна вона, не вільна? Яким чином подавати документи? Це все треба озвучити. Ці питання, ми знаємо ці питання, а люди не знають. І треба озвучити ці питання, як в ефірі, щоб люди знали, де наші єдині вікна по місту Черкаси, по черкаських районах. Тобто інформаційний голод теж наявний на сьогоднішній момент. Я колись на собі хотів перевірити, Олег, ти про цю історію говориш, коли запросили мене тоді ще як учасника АТО, я тільки прийшов з фронту, в міськвиконком, при іншій владі запросили і хотіли на нас, як кажуть, попіаритися. Сказали привселюдно під камери про єдине вікно, що приходиш, всі питання вирішуються, приносиш учасника бойових дій, здаєш і немає, за тебе всі проблеми вирішують.
І мене, я довго не ходив, своє не відносив, і мама мене доконала вдома. Вона теж учасник у мене бойових дій, каже, піди, буде менше платити комунальний податок. Доконала. Я прийшов, думаю, подивлюся на це, як от Олег каже, на це європейське єдине вікно, хоч побачу, хоч раз у житті, що воно таке. Прийшов у Придніпровську, у нас соціальну службу на першому поверсі. Ну, ви знаєте, що я побачив? Це 1,5 на 2 метри придбанник, стоїть вазон від квітів, на ньому кусок ДСП. І оцю в цьому придбаннику 10 чоловік, і бабуся років 70 сидить на ДСП на цьому вазоні. В кабінеті, який разів 5 більше, сидить 3 туловища, кондиціонер, це було на кінці літа. І вони сидять, просто видають бігунки і довідки видають. От. А я зайшов в двері, питаю, а слухайте, може не треба стояти півгодини черзі? Може скажіть, що треба заяву або підпис? Ми зробимо. Ви стійте, вам це все розкажуть. І з того часу ми почали, вивчили цю ситуацію. Там в соціальній службі теж працює багато молоді, яка б хотіла поліпшити. Але проблема те, про що ми говоримо. Проблема йде зміна старого і нового. Старі підходи ми ще не зламали, а нових ми ще не надали. І ми зараз в такому стані, знаєте, в ручному режимі. А давайте хоч от це зробимо, щоб воно хоч запрацювало. Раз якийсь там винтик крутили, і ми всі ходимо щасливі, що якийсь винтик крутили. Але проб і наблюдення буде, поки що вирішимо це. Але машину ми ще цю не запустили. Ми оце підбираємо ці гвинтики для того, щоб якось поліпшити, зробити. Але проблема серйозніша. Це проблема державна. От якщо говорити про... Якби проблеми Черкас і Черкаської області вирішувалися в Черкасах і в Черкаській області, я вам кажу відверто, у нас же проблеми не було. Не було б. Ми всі б тут свої проблеми могли вирішити. Розумієте? Знов таки все упирається в законодавство. В законодавство. Вони досконале. Чи воно свідомо так прописується, щоб ми всі їздили на Київ, вирішували і просилися там весь час, як ходаки до того Леніна з шапкою, а дайте нам. Розумієте, чи воно свідомо робиться, чи не свідомо, ми не знаємо. Але проблема в тому, у нас кожне питання треба їхати в Київ або роз'яснювати там в судовому порядку, а от роз'ясніть нам. Або їхати у чиновника просити якісь ще пояснення, додаткові якісь там важелі отримати. Або відверто лобіювати. Просто або лобіювати. Відверто, скажімо так, слово, це непогане слово, їхати і лобіювати свої інтереси. Або просто взяти військовослужбовця за руку і провести по всім кабінетам, щоб він щось зробив. Спробував на собі все це оформити. Так що відповім просто, я єдине вікно, так це і не побачив. Де воно? Коли люди почнуть робити. Я його так і не побачив, але надіюся, що якщо... Давайте тільки не всі разом говорити. Я надіюся, якщо ми зараз зробимо оце, про що ми говоримо, то оцей відділ, який буде стосуватися АТО, я буду рахувати, що це є, це єдине вікно, де можна одну проблему, що стосується всіх, вирішити. Оце, на мій погляд, оце буде це таке поняття одне вікно. Я думаю, міськвиконкомі треба таку об'яву на дверях зробити. Для військовослужбовців, які хочуть отримати земельні ділянки, звертатися в такий-то кабінет. З усіх питань, це те, про що ти говориш. Геннадій. А де, куди звернутися, щоб знали, що таке дверь, ти зайшов і вирішив. Зараз є міськвиконкомі. Ми не можемо провести кадрові рішення, нам весь час заважають і деструктують депутати, які взагалі, я приїхав, вони кажуть, що ти сюди приїхав, їхав би назад в АТО. Така сама проблема. Я думаю, що на наступну зустріч будемо запрошувати представників депутатського корпусу Черкас. Вони вам співати будуть, як солов'ї тут, як вони за нас всіх переживають. Значить, будемо дискусію. Допомогу всім шлють, там досі не можемо розібратися, де та допомога. Я перепрошую, у нас дуже мало часу залишається. Хочу ще почути сьогодні Олену. Пані Олено, от скажіть, будь ласка, ті проблеми, які сьогодні озвучили, можливо, вам є що додати, можливо, є бажання щось прокоментувати? У мене є бажання сказати, от зараз по поводу йде виділення землі, от на Луначарці ми зараз працюємо зі списками, смотрим, то є ті люди, які писали 2 рази, 3 рази заявлення, то є, які многодетные, которые есть инвалиды, которые идут в первую очередь на выделение земли. Мы просто столкнулись вот с Аленой, то, что мы не можем получить данные о том, у кого какая группа инвалидности. То есть эти данные как-то закрыты. То есть я бы хотела, то есть если ну, смотришь, что у нас першочерговність іде, це перша і друга група інвалідності. Тобто, якщо серед атошників, у нас зараз на даний момент, Альона, скільки? 6 чоловік? 6. Тобто, я думаю, що їх більше, у тих, у кого є інвалідність першої і другої групи. Ми зараз от тільки що поговорили, тобто, поки є у нас тільки при облраді, тобто, центр допомоги, 150-й кабінет, віднесіть туди свої, ну, там йде посвідчення. Я добавлю, ми просто за браком часу не встигаємо все говорити і розказати.
сказати, але робота проведена, в принципі, дуже велика у нас, в місті, в області. Працюємо з МСЕКом, тобто реально працюємо з Лєпським Виславом Володимировичем, головою комісії, яка надає ці речі, тобто немає відмови атошникам ні в чому. Тобто що стосується інвалідностей або реєстрації яких-ніх вад, проблем, у нас немає. Але у них є проблеми зараз з приміщенням. Там МСЕК зараз має переїхати в інше приміщення. Тобто, розумієте, тут проблема за проблемою чіпляється, і ми знову в ручному режимі. Але ми цю ситуацію поборемо. Тобто, проблема більш обширна, ніж казав, просто земля. Просто земля. Тобто я думаю, що, знаєте, сьогоднішнє таке наше засідання за своєрідним імпровізованим круглим столом ще раз пересвідчує нас в тому, що, можливо, частіше треба збиратися, як то кажуть, ганяти думки, залучати депутатів і обласної ради, і міської ради, і районних рад до таких обговорень, тому що в кожному дуже обговоренні… Багато. Брак часу. Дуже питань багато, і я думаю, що дійсно, треба спілкуватися. Навіть сьогодні, якщо взяти наша ті проблеми, які ми встигли озвучити, я думаю, що це більше десятка цих питань. Я ще хвилину хотів зайняти. Наша проблема, дійсно, ви таке слушне зауваження, ми не висвітлюємо. Немає часу на те, щоб просто говорити те, що ми робимо. Ми весь час зайняті цією. Але хотіли б просити журналістів теж правильно висвітлювати ці всі проблеми. Ну, до речі, скажу вам, сайт «Інфоміст». Виступив Олексій Колєснік на сесії, була б не хотіла атошникам там деяким виділяти землю депутати. Виступив, розказав механізм, те, про що ви говорите, що прийнято рішення інвалідам надавати першочергово, то-то-то вирішувати. Читаю статтю «Інфоміст», пише, землю атошникам вирішили видавати, як це, в спосіб, як лототрон, в спосіб лотереї. Слухайте, ну хіба ну це достойно журналіста таке писати? Ну це вже таке власне трактування в тому контексті, в якому це побачив журналіст. Ви знаєте, певна інформаційна політика додає деструктиву, то, який і так сьогодні присутній. А тому, ви ж дивіться, на сьогоднішній день тут присутні люди, які ще недавно мали різні думки, різні бачення щодо якихось там загальних курсів. Сьогодні ми єдині, знову ж таки наголошую, єдині в пориві в одному. Вирішити це питання. Хай одне конкретне питання конкретної соціальної групи, величезної вже на сьогоднішній день соціальної групи, бо це не тільки самі бійці АТО, а члени їх родин, їхні діти, батьки, вдови, сироти, які залишилися. Це ті люди, які інваліди, ті, які сьогодні є. Ми маємо тут бути єдині. Я думаю, ні в кого нема тут ніяких політичних, взагалі ніяких дискусій з того, наскільки правильно це чи неправильно. Те, що сьогодні інформаційний простір, каже Євгеній, абсолютно правильно, він має бути. Підтримати ці пориви всіх, бо десь когось він виставляє в негарному, скажімо, такому світлі, і потім це вносить такий деструктив, який знову роз'єднує нас у різні сторони, а проблема залишається. Шановні друзі, я вам дякую за таку конструктивну розмову, і зі свого боку можу пообіцяти, що ми обов'язково будемо відслідковувати, як ці питання вирішуватимуться, і будемо намагатися якомога частіше збирати ось такі обговорення в нашій студії. Шановні телеглядачі, дякую, що цей час провели з нами.